Віночки, як частина образу українки, дивують своєю красою та привабливістю. І сьогодні ми зможемо навчитись виготовляти один з елементів віночку. Це буде півонія. І до нашої студії ми запросили двох майстринь, які працюють в парі. Це Олена та Катерина Шваб. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії і принесли з собою, щоб показати, як виглядають ті віночки. Дуже такі ошатні, гарні вінки. Дякую, що запросили нас. Так, і ми сьогодні зможемо ще й показати, як зробити квітку. Так? Це один невеличкий елемент, який може бути у всьому віночку, але саме з таких квітів і складається увесь виріб. Отож, розкажіть, будь ласка, як це робити віночки? Чи це така кропітка робота, чи не дуже? І чому ви вирішили нею займатися? Займаємося ми віночками вже 10 років. Робили віночки із фоамірана, робили з тканини, штучної квітки. Тобто віночки бувають різні. І по всій країні, в усіх куточках вони дуже різної форми. Є великі віночки, є отакі очільця. А це залежить від регіону? Від регіону. А які нашого, дніпровського, є тут такі серед усіх, які у вас є? Серед усіх у нас... Ну, ми більш ошатні такі взяли, щоб показати на телебаченні. А що, в нашому регіоні були трошки менші вінки? Так, трошки менші. Ну, дивлячись, у який час, все ж таки, і в нас більше використовували віночки під час весіль, використовували віночки віскові, тобто квіточки робили з віску, ще з паперу робились квіточки. Ну, тканину використовували. У різний час різні матеріали. А на Західній Україні навіть скло використовували, перлини додавали. Ну, тобто, в різні часи були різні фасони. Угу. А от залежало ж від статків людини? Залежало від статків. Дуже великі такі гарні квітучі вінки були у родин заможних. Тобто по вінку можна було сказати, подивитися що і сказати, що це заможна родина, ця дівчина може собі вдягти такий вінок. А що ж тут такого? Чому квітки завжди можна ж було зробити, так? Могли і бідні, і багаті зробити квітки? Чи від того, від чого то залишило? Ну, насправді, навіть з Європи деякі фасони йшли. Наприклад, віскові віночки, апельсиновий квіт, пішли від заможних панянок з Європи, і в нас вже почали робити такі віночки. Ну, у нас, ми таких прикладів не взяли з собою, на жаль. Я чомусь не здогадалася, щоб ми зробили. Просто дуже цікаво, бачите, яка історія з появи вінка і взагалі розповсюдження. Тобто, щось брали і ще і з-за кордону. І хто мав таку можливість привезти звідти модні тенденції, вони так. І так, як і зараз. Бачите, це теж міжнародна прикраса, насправді. Ну, ми ж знаємо, що деякі лаврові віночки ще у Римі дарували воїнам. І це навіть не залежало від статі. На Західній Україні на весілля і чоловік, і жінка одягали віночки на свято. Ну, це було ще в 30-ті, є фотографії історичні. Цікаво дуже. Я зараз покажу все ж отакий великий ошатний вінок, на який можна дивитися довго і обов'язково стрічками прикрашений. Я ще теж хотіла спитати, бачила і віночки без стрічок, і хотіла запитати вас, чи це було обов'язковим елементом додавання стрічок? Ну, додавання стрічок той час було обов'язковим. І довжина стрічок – це від заможності родини. Якщо були довгі стрічки, то родина могла собі купити так? Такі. А що, дорого коштували стрічки? Ну, просто цікаво, що ж, насправді, то здається, що ніби, ну що, то зробіть самі і знайдіть стрічки. Зараз же стрічок дуже багато. Дуже багато. Ну, звичайно, вони дорогі були, і воно так
так і... У скринях збирали? У скринях. Тоді ж були скрині, тоді дівчина збирала собі на майбутнє для своєї сім'ї, ось тканини робила, вишивки, вишиванки. І... Ну, знаєте, так, це зараз ми вже розбаловані, що в нас є така кількість тканин, і може собі, як багата, так і бідна людина, дозволити все, що завгодно зробити, аби в тебе було бажання творити. Але ж ми бачимо, що так було не завжди, і навіть шмат чи відріз тканин, це була розкіш, тим більше домоткана тканина була, так? Це ж можна зараз було. Зараз теж насправді розкіш, якщо подивитись майстер-класи, у нас навіть почали відроджувати традиції ручної вишивки і ручного шиття, і от можна в інтернеті знайти цілі довгі майстер-класи на Ютубі. Це так, ну це звичайно, це вже інший стан людини, коли вона може собі зробити саме такий виріб. Так. Звичайно, це велика складна робота. Зараз ми бачимо, як гарно виглядають дівчатка, молоденькі, маленькі, юні, що це дівчина, яка може собі прикрасити. Наші дівчата з промоделів, з якими ми працюємо, вони дуже талановиті. Дуже талановиті. Так. Вони виступали в Монтенегро на фестивалі і стали лауреатами на конкурсі, тобто зайняли там призові місця. Ну, молодці дівчата, я дуже ними пишаюся. А інші фотографії – це вже у нас колектив «Перлини» там. Ось вони виступали в Італії перед президентом Італії. Вони об'їхали всю Італію, країну, так, з танцями, з показами. Ну, і все ж бачите, і скрізь українські віночки, це теж доповнення до усього ансамблю. Поки ми зараз тут розмовляємо, то ми бачимо, маленьку, що пані Олена починає створювати квіточку. Так. Розкажіть, будь ласка, що то за матеріал, з чого нам потрібно починати роботу і як ви готуєте? Це ж кожну пелюсточку треба приготувати, по суті. Це фоаміран або фоам-ева. Він менше 1 міліметра у товщину і дуже міцний та стійкий до температур. Ось можна побачити. А можна теж подивитися, так, як це робиться? Подивити. А, ну це такий... Це шовкова, як... це самий надтонкий. Ми вирішили, що найпростіше буде показати в прямому ефірі щось ось таке. А що з ним треба робити? Навчіть, будь ласка. Давай. Пані Олена, а ви вже почали його, так ми ось його складаємо. Ось, можете спробувати. Спробуйте, і просто потягніть. Він дуже цупкий, його можна отак от просто прим'яти. Ось, трошки прим'яли, і він вже приймає форму. Причому цікавий матеріал чим? Тим, що він дуже легко утримує форму, і навіть якщо ви його будете перевозити, наприклад, от розправляємо квіточку, у валізі або в сумці, і вона буде тримати таку форму. А, ось так можна. Ось такі. Так, так. Пані Олено, ви вже, я бачу, робите інакше. Так, у вас складніша техніка. Там просто можна по-різному його обробляти. Можеш показати на камеру? Це буде нижня пелюсточка. Нижня пелюсточка, її можна зробити отак от кругленьку, як у піона є. Це можна зробити, використовуючи отакі булечки. Можна зробити булькою. Ну, як шовашка, то... І можна отак робити булечкою, щоб вона була поглибше. Слухайте, це ж ви скільки віночків, скільки квітів переробили для того, щоб створити такі віночки? Це важка робота, мабуть, так? Так. От як ви, коли якщо починали? Якщо квіточка робиться, ну, кожна квіточка збирається, то це дуже клопітка робота. І ще трошки хотіла сказати, розповісти про матеріал. Якщо дитина хоче займатися, то квітами треба займатися не з самого дешевого матеріалу. Тобто є матеріал такий, він товщиною, ну тоненький, так, дуже. Ну є товщий. Просто. Є ще товщий матеріал. Він для інших робіт з нього можна зробити, ну, підклейку там листочками.
Є такий ось, міліметр. Я не знаю, його видно. А ось ми робимо підклеєчку, ну, насправді, тобто більш на товщим матеріал. Роботи. Є і матеріал такий, роботи. Якщо дітям брати от, 1 міліметр, то з нього можна квіточку робити. Яка квіточка? Вирізаєш її з отакого трафаретику, можна піднести до гарячої поверхні. Ну, праска, або свічка. Свічка щось і таке. Це вже є квіточка. Угу. Це сама така, вона згортається, сама така манюня квіточка. Ну, а ми з вами тільки що теж так прим'яли, так, розпустили і вже це ніби більш ніжний матеріал, як бачите, він тонший. Є матеріал, він самоклеючий. Ну, тобто є така частинка, яка знімається. Можна з ним працювати, є тоненький. Це ну, діти дуже люблять саме такі матеріали. Діти люблять такі от роботи, щоб було десь трошки блищало дівчата. І є от такий матеріал, як ми його тільки що дивилися, це матеріал є шовковий або зефірний. Це матеріал самий надтоненький. Якщо є можливість його зараз взяти, ну, купити, то квітка буде тендітна. Вона буде стригатися на повітрі. Угу. Жива вона буде вже як жива. І що потім склеюємо, так? Да? Склеюємо всі до основи, до якоїсь. До основи, от. Угу. Ну, от насправді на прасці люсточка йде, розігрівається і от прикладається до таких от манюні такі. Угу. Листячка, і це все збирається у квітку. Схоже, ну, дуже схоже вже на півонію. Це самий такий, ну, самий простий, саме проста півонія, саме проста робота. Кропітка робота, насправді. Півонія, ну, щоб зібрати гарну півонію, це 72, так, 72 пелюсточки. 72 пелюсточки. Так. Ага. Ну, у нас поки що тут це скільки? Такий спрощений. Спрощена це квітка, спрощена. Це тут у нас 3-4, так ми взяли так частинки. А якщо ви кажете 72, то це вона буде прям такою пишною? Я надавала фото, як от 72 пелюсточки там дівчинка. Ну, зараз ми подивимося, якщо зараз так, із того, що є. А поки що я покажу ті віночки, які є ось тут в жовто-блакитних таких кольорах. Бачите як? І це тут видно, що можна і троянди. Ось можу одягнути. Ой, як вам личить. Це ви для себе зробили, мабуть, так? Я все на себе міряю. Це щоб воно трималося. А як воно за рахунок чого тримається такі віночки? Насправді тут різні обідки. Є більш такі тугі обідки. Це для танців. От можете спробувати потримати. Ось цей. Можете одягнути. Так. Як вам зручно? Зручно, а так тримається добре. Ну, я не знаю, правда, як потім, як його, чи вище, чи нижче, чи як іще, а що треба. Зручно? Зручно, ну ось так. І головне, щоб він не падав, але так, наче тримається добре. Ну, для танців, ви кажете, це якщо танцювати, це є, ж такі елементи. Можете спробувати, отут більш тугий обідок, і він для танців предназначений, він більш дорожчий, його купувати теж дістати складно. От, ну так, бачите, тримається. Але можна зняти. Танцювати. Так, можна танцювати. Є більш прості варіанти для фотосесії. Ось, наприклад, чільці у нас тут є, ми намагалися створити. Угу. Це наші дівчата. Це в нас Чорногорія. З Чорногорії, Монтенегра. Угу. Ось. А скажіть ось з приводу, ну от ми вже показали, як виготовляти квіточку, і вже бачимо, що тут може бути, так? Ми вже бачимо, як використовувати, і щоб вони не падали, як танцюють дівчата в таких віночках, і ми бачимо, що вони такі тримаються, так? А от що найголовніше, що вінок взагалі несе? Чому саме вінки стали такою основою нашого наряду? Ну, звичайно, що у нас і вишиванка, що і спеціальність,
спідниця і багато чого є в наряді в українському. Кожен регіон відрізняється і справді наші такі особливі образи українські, вони зачеклували увесь світ і всі дивляться. Але вінки – це ж теж елемент. І як, щоб зробити його саме таким історичним, от що потрібно для цього? І що для вас означає вінок? Натхнення потрібно, це наша гордість за нашу країну. Тобто культурна спадщина. Наша культурна спадщина. Тобто ми знаємо, що ми несемо в Європу, в країни. Люди бачать нас, але вони не знають, багато не знає нашої культури, багато не знає, які ми. І ми несемо їм, показуємо те світло, які ми, що ми гарні. І за кордону, коли питають роботу, вони не кажуть «віночок», вони кажуть «квіткова». Flower crowns. Квіткова корона. Квіткова корона. Вон як. Там є певна межа. Ну, я боюся, що в мене вимова не така. Вреас, тобто віночок, є віночок там такий коло просто. А наші віночки – це квіткова корона, flower crown. І це дійсно, ну просто, це дивує. Ну, тобто весь світ дивиться на нас, дивиться на наш образ. Головне, знаєте, щоб це не було, не вийти в шароварщину. От так, так? Коли так. Є мистецтво, коли ми можемо показати і справді культуру, коли ми можемо показати гарне поєднання кольорів, коли це зроблено відповідально, так? Угу. Це одна справа. А є ж такі роботи, коли дивишся і розумієш, що ну не зовсім. Там люди так щось там зліпили і ніби віночок. Ну, тобто, насправді, є так само, як в мистецтві будь-якому. Є щось високого рівня, а є не дуже. І тоді справді, щоб не було того дисонансу, ми маємо нести культуру. Якщо вже це віночок, то він повинен відповідати нормам і повинен бути таким, який буде дивувати світ. І справді, так, щоб звісно, це був наш український гарний вінок. І мати сенс в собі. Так. Про сенси. От якраз... Мабуть, останнє питання вже буде про сенси. Як ви їх знаходите? Що саме передаєте віночкам? У поєднаннях квітів, насправді, кожна квіточка має свій, знову ж таки, сенс, своє значення. Кожен колір стрічки має значення. І ми для кожної клієнтки підбираємо власний образ. Тобто ми радимось з дівчатами, що вони хочуть передати своїм образом. Вони висилають певні кольори, фото, і ми вже підбираємо індивідуально для кожної дівчини саме її віночок. Ми не повторюємо віночків, і кожна робота у нас є унікальна. Ну звичайно, це ж таке, це ж майстерність виконання, ми бачимо, що кожна робота може справді бути цінною, так? Так, так. Ну, що стосується таких от великих робіт, тут і бусини різні ж використовуються, і поєднання не лише квітів, а тут є іще і краплини, наприклад, там якихось інших елементів, щоб це був зелений колір тут і інші. І це дуже схоже на ті віночки, які були в стародавні часи, коли ми так. бачили на весіллях, як вдягалися наречені. Ну, це і більш модернізовано. Модернізовано, звичайно. Так. Це все зараз під сучасність. Ну, це зараз все відроджується. Ми відроджуємо свої культури. Культуру дівчата ходять на фотосесії. Ну, це дивує. Хочуть показати краще. Себе. У нас є сім'я, яка вони їдуть до Турції. Дитина бере віночок, ну бере її в кольорах червоному і білому і каже: "Я буду ходити по Турції, тому що ну от я папа українка. Папа турок, мама українка. Я хочу показати, що я українка". Що вона українка, так? Ну, це добре, дуже звичайно. Дякую вам, що принесли сьогодні віночки, показали, як вони повинні виглядати. Вони можуть бути різними, гарними. Так. І ми сьогодні спробували навіть показати, як можна скріпити, як можна зробити такий елемент. Так, клейовий пістолет, і ми кожну пелюсточку
Як це зліплюється? Ось клеїмо. Насправді використовуються зазвичай летуни. Це така міцна проволочка. І ось так от, я не знаю, просто... Пелюсточку за пелюсточкою. Пелюсточку за, пелюсточкою ми можемо склеювати ось таким чином і створювати квіточки. Повні квіточки. Ну, от ви казали, 70 пелюсток може, бути в поєднанні, і тоді вийде вже гарна півунія. В роботу йдуть молди. На молдах можна зробити оттиск любого. Насправді, чим складна робота, тим, що використовується, це у нас навіть не найвища температура в клеєвому пістолеті, ну, от, дуже опікаєш руки, коли робиш цю роботу. Але за рахунок того, що клей розкалюється до дуже високої температури, то квітка тримається при будь-яких умовах, насправді. І в дощ можна носити такий квіточок теж. У нас на Купала навіть купаються іноді і приходять, і він в такому ж вигляді, як і був. Можна і попрати. Дякую вам, що прийшли, принесли, показали. Я думаю, що це зрозуміло. І хто захоче, то теж може взяти матеріал так і зробити собі гарні квіточки, поєднати їх у віночок і зробити для себе такий цікавий образ. Дякую, що запросили. Дуже приємно приймати участь у такому заході. Катерина та Олена Шваб, майстрині, сьогодні були в нашій студії. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.